Компенсувати більшість збитків та нести відповідальність за руйнування через повалені негодою дерева будуть перш за все міські ЖКС та ОСББ. Всупереч загальній думці про те, що всі дерева належать міськзелентресту, там цю інформацію спростовують, кажуть, за ними лише парки, сквери та інші зелені зони. ЖКС, допустим, дом. Есть баланс-содержатель, да, ЖКС, ОСМД или другая какая-то организация. До проезжей части и также дворовые территории отвечают эти предприятия, которые обслуживают. Срок эксплуатации в городских условиях мягких пород 40 лет, твердых 60 лет. То есть все в городе, я могу с уверенностью сказать, порядка 90% деревьев уже выработали свой ресурс. Визначити, чи сухе всередині дерево, досить важко, кажуть спеціалісти. Найкраще це робити за допомогою спеціального сканеру, але його приблизна вартість – 40 тисяч євро. У міськзелентресту такого обладнання наразі немає. Крім того, ані ЖКС, ані ОСББ не квапляться підписувати договори з підприємством на обслуговування дерев та інших насаджень.